У тимчасово окупованому Криму в ефірі кількох каналів показали ролик Міноборони України про контрнаступ. Як повідомив представник окупантів Олег Крючков, зламана трансляція низки кримських кабельних операторів і йде відключення сигналу. Нагадаю, напередодні Міністерство оборони України оприлюднило відеоролик, в якому натякнули про контрнаступ, зазначивши, що оголошення про його початок не буде.